Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Чим живе область?». Я Катерина Тригубова і у нас сьогодні в гостях Алла Воробйова, голова Миколаївської райдержадміністрації, і Вікторія Москаленко, голова Жовтневої райдержадміністрації. Вітаю вас в нашій студії. Спілкуємося ми в День захисника України, 14 жовтня. Вперше в Україні цей день ми святкуємо 14 жовтня на День Покрови і в День українського козацтва. Тобто у нас свято подвійно, потрійне, скажімо так. І дуже доречно буде привітати наших захисників. Щастя вам, здоров'я, здоров'я вашим сім'ям. І найголовніше побажання, яке можливо в цей день, щоб в нашій Україні був мир. А тепер привітання від наших гостей чарівних. Хто почне? Будь ласка, давайте. Вікторія Вікторівна. Я хотіла сказати, що дійсно сьогодні дуже важливе свято, тому що Україна його святкує вперше. І дуже символічно, що це свято саме в церковний праздник, тому що Покрова Божої Матері і захисники України – це, можна сказати, взаємопов'язані речі, тому що вони захищають Україну, а Покрова і Божа Матір захищає нас всіх, всіх людей, всіх громадян України. Тому я хотіла побажати в цей день нашим хлопцям бути сильними, бути мужніми, бути такими ж, як ви сьогодні є, тому що в цей час, за цей рік, українські хлопці, українські військові показали, що, по-перше, у нас є армія, по-друге, що ми є єдиною країною, що ми є нацією, і це завдяки саме вам. І хотіла побажати сьогодні затишку і миру в ваших сім'ях, щоб ваші сім'ї вас оберігали і від нас, від влади в даному випадку, щоб була взаємодопомога і взаєморозуміння. І нам, звісно, всім миру. Дякую, Алла Володимирівна. Ну, я теж хочу приєднатися до привітань і побажати в першу чергу нашим козакам, хлопцям, мужності, терпіння, відваги, а жінкам мудрості, тому що дійсно від жінки на сьогоднішній день залежить дуже багато. Берегиня мати, вона дуже на сьогоднішній день, ми всі жінки турбуємося про наших чоловіків, про наших синів, про наших батьків, які сьогодні з гідністю відстоюють свою державу на сході України. На жаль, є і в нас втрати, наш район втратив два бійця, два козака, гідних козака. Це Голубовський Степан, який живе у нас, жив у нас в селі Нова Григорівка, і Гранда Руслан, який мешканець був Кривобалки. Тому це дійсно рани, які сьогодні кровоточать на серці кожного з нас. Але я передодні цього свята думаю, що наші чоловіки, вони захищають і дійсно захистять нашу державу. І ми будемо мати єдину, цілісну Україну. І дійсно те, що свято Покрови, я маю надію, і я в цьому дуже впевнена, що Божа Матір Покровою своїй захистить, накриє Україну, і у нас буде мир в нашій державі. Чудові слова, дійсно, будемо вірити в це, адже віра, щира віра, вона допомагає подолати усе. І ну, дуже логічно запитати, тому що як святкували, тому що в Україні зараз, ну, в кожному місті, в кожному містечку, в кожному селі дійсно відбулися святкування. Як це відбувалося у вас? Тому ж таки, Вікторія, будь ласка. У нас відбувався районне свято, відбувався районний концерт. Спочатку це була зустріч біля пам'ятника солдату, і до нас завітав і народний депутат України Жолобецький Олександр Олександрович. Всі хлопці, атошники з району, делегації з кожної сільської селищної ради. І концерт був патріотично піднесений з українськими піснями, з українськими виступами. І хотілося зазначити, що запрошені на цей концерт були матері загиблих хлопців. Ми хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих, тому що
як казала Алла Володимирівна, у них два сини загибли, а у нас таких шість. І ці рани дійсно не заживають. І хотілося б сказати, що особисто всі ці поховання проводились, і я приймала участь в цьому, тому що це наш борг. Але саме свято було дуже піднесено, і хлопці атошники вручали їм нагороду атошників, які ще не отримали її. І військові мали виступи хлопці. Ну, ми проводили цей концерт як головний концерт, скажімо так, в цьому році, тому що дійсно пріоритет в районі – це допомога військовим, це показати всій громаді, що саме військові сьогодні – це є герої в районі, вони є тими, хто не боявся взяти повістку, хто не боявся піти і побачити, подивитися ворогу в очі. Тому що є проблемні питання, як проходили мобілізації, це все пізніше про це можна розказати. І тому цей концерт проходив зі сльозами на очах, чесно кажучи. Але всі задоволені цим, тому що ми приділяли увагу саме нашим захисникам сьогодні. Алла Володимирівна? Ви знаєте, у нас дійсно було подвійне свято. Ми 13 жовтня ми святкували на нашому Широколановському полігоні, бо це дійсно наш районний, ми вважаємо його свій полігоном, своїм. Тому ми привітали там військовослужбовців на полігоні, був там концерт, були нагородження. Ті люди, які працюють на полігоні, це не тільки хлопці, які там на сьогоднішній день проходять ротацію, а там на сьогоднішній день, ви знаєте, що дуже багато людей, дуже багато частин, і 79-ка наша, і 28-ма бригада, і 39-та, тому дуже багато хлопців там на сьогоднішній день на ротації. Ну, те, що ми змогли, ми зібрали там в залі, зібрали хлопців, привітали їх, зробили дуже гарний концерт. Це відбувалось у нас 13 жовтня. Сьогодні ми теж привітали вже наших хлопців, які демобілізовані, а у нас на сьогоднішній день їх 160 чоловік. На жаль, наша зала не змогла вмістити всіх, але було доволі багато хлопців. Були родини загиблих теж. Ну і одне із основних, мабуть, таких дійств, які відбувалися, це те, що ми вручили на сьогоднішній день 12 виписок з державного реєстру про отримання земельних ділянок. Ну, я вам скажу, що це земельна ділянка на території Яснополянської сільської ради. Мабуть, хто з глядачі дивився колегію облдержадміністрації в прямому ефірі, то я виступала з тим, що була проблема, не хотіли виділяти ці земельну ділянку, один масив 200 гектар не хотіли давати хлопцям, а віддали перевагу фермеру, який дав взятку за це. Ну, на сьогоднішній день завдяки Вадиму Івановичу Мерікову, те, що він дійсно втрутився в це питання, Держземкадастр прийняв рішення, ті накази скасовані, і ми почали видавати держакти, не держакти, а виписки почали видавати хлопцям. Тому для мене, як для керівника району, це дуже великий позитив. Якщо казати іще про святкування, то дійсно… А у вас дуже-дуже такі є, добра така традиція є, ви такі домашні свята влаштовуєте для хлопців, які повертаються і яким повинні вручити учасника бойових дій, так, посвідчення учасників бойових дій. Це така ваша фішка, скажімо так. Так. Приїжджали, дійсно, ми були, і у нас такі, вручали ми ці посвідчення і вдома, вручали ми і в залах, будемо так казати. Був у нас, мені дуже приємно, що наш кандидат, наш депутат Верховної Ради, який прийшов по нашому району мажоритарщик, так, Козирєв Борис Юрійович, він завжди на всіх святах, які є у нас, проводяться в районі, він завжди присутній. І сьогодні це не був випадок, він був, він привітав,
І дійсно це, ну, для нашого району, для нашого округу, коли ми багато років не бачили народного депутата на окрузі, да, він не працював, і на сьогоднішній день є такий у нас, це теж є позитивно. Взагалі-то дуже багато проблем у хлопців є. Були навіть в святковий настрій, підходили до мене і свої проблеми висказували. Ну, хотіла б додати, так, що так, у нас в районі теж до цього свята відбувалися в кожному сільській селищній раді, тому що район дуже великий, територіально великий, і не всі змогли приїхати. Тому в цей день я також з візитом була в Греївській сільській раді, там був окремий концерт для хлопців-атошників. І по всім бібліотечним закладам району проведені зустрічі з тими, з батьками, по-перше, тому що не всі теж можуть мати транспорт, щоб приїхати в Воскресенський будинок культури в селищі Воскресенськ. Тому зустрічі ці проводилися і до цього дня, і в цей день. І, в принципі, хлопці задоволені тим, що їм сьогодні приділяється увага. І це чудово, дійсно, приділяти увагу, ну, як всі ми знаємо, так і ветеранам, і людям вже поважного віку, і дітям потрібно не просто в свята, ні в День захисту дитини, наприклад, або так, ж так, на 9 травня, або ж на День людей похилого віку, а постійно, і тоді дійсно свято буде саме святом, а не днем, коли проблеми, вони виходять назовні і ще більш стають гострішими. Продовж теми, допомога військовим учасникам АТО. Вони повертаються додому. Крім того, що всім без виключення потрібна медична реабілітація, дійсно потрібна допомога просто на місці соціальна, тому що людина, перебуваючи там певний час, вона втрачає десь соціальні зв'язки. У неї з'являються проблеми і на роботі, і з роботою, і з отриманням усіх тих допомог, які їм держава повинна видавати. Трохи про землю ми вже сказали, Алла Володимирівна почала вже цю тему, а я хочу запропонувати подивитися сюжет, він був відзнятий у вересні місяці, і він про Жовтневий район, тому що Жовтневий район, він такий був собі, ну, одним з передових в тому, що з вас саме і почалося таке масштабне виділення земельних ділянок військовим учасникам АТО. Будь ласка, сюжет. Жовтневий район першим на Миколаївщині став надавати демобілізованим одноразову допомогу у розмірі 2 тисячі гривень. Для цього винайшли 200 тисяч у місцевому бюджеті. Також є доручення моє на голів сільських селищних рад, я його контролюю жорстко, щоб вони теж вишукували кошти у себе. Тобто, якщо брати, по суті, в сумі, може, не тільки 2 тисячі взагалі, а більше. Хтось сільради виділяє ще по 2 тисячі, хтось сільради по 1000 гривень, це вже в залежності від їх можливості бюджету. Зараз в районі проживають 87 демобілізованих із зони АТО. Їх проблемами опікується спілка ветеранів та учасників антитерористичної операції Жовтневщини. Віднедавна спілку очолив Олександр Крудік, який півроку провів на передовій. Чоловіка призвали до лав Збройних сил у березні 2014-го. Через 6 місяців він отримав важке поранення і тривалий час перебував на лікуванні. Одну ногу Олександру замінює протез, та попри це він не сидить вдома, бо проблеми бійців йому відомі, як нікому. Актуальним в районі є питання отримання статусу учасника бойових дій, виділення земельних паїв військовослужбовцям. Ми даємо людям землю там, де люди дійсно мають змогу нею займатися, і щоб вони мали якомога менше з нею проблем з її забезпеченням. Вже підписано 73 накази голови Жовтневого району на виділення 2 гектарів землі кожному учаснику бойових дій. 36 сертифікатів на землю планують видати вже в липні. Та окрім цього, люди після дембелю мають проблеми з роботою, документами, потребують психологічної та фізичної реабілітації. Роботи дуже багато, тому що, на жаль, вона раніше не проводилася, спеціальних органів, які б раніше цим займалися, не було. Тому все, зрозуміло, спочатку робилося в такому авральному режимі, але головне, що було бажання допомогти цим хлопцям. Та ці проблеми, вважає Вікторія Москаленко, по плечу громаді Жовтневщини, адже захисники вітчизни заслуговують на добре ставлення і вдячність земляків. Ось ця нарада відбувалася 18 вересня, нагадаємо, так? З цього моменту вже, ну, майже півмісяця минуло, і тому є зміни.
про які можна і потрібно розповісти так, тут є саме. зміни і багато змін, тому що, по-перше, вже збільшилася кількість демобілізованих учасників АТО. Сьогодні їх 134 хлопця. З них слава 90, Богу, що повернулися 91 сьогодні. Отримав вже статус учасника бойових дій. 101 учасник у нас отримав матеріальну допомогу з районного бюджету. Я хочу сказати, що наш бюджет сьогодні – це сума дуже достатньо велика для бюджетів районних, але пріоритетом було саме це. Я хочу сказати, що депутатський корпус спочатку не всі погоджувалися голосувати за проєкт змін до програми «Турбота», але це було неофіційна, скажімо, така позиція у деяких депутатів, тому що вони хотіли, щоб поділяли кошти на депутатські потреби, як це, наприклад, робиться в місті. Але я сказала, і моя була позиція, в тому числі як депутата районної ради, що ці 330 тисяч гривень ні на кожного депутата по 5 тисяч гривень, а для хлопців по 2 тисячі гривень. Тому ці кошти виділяються на сьогоднішній день, це вже 330 тисяч гривень, те, що отримали хлопці. Також на останній сесії, яка при цьому корпусі, депутатському корпусі відбулася 9 жовтня, ми виділили ще 200 тисяч гривень до кінця року, для того, щоб, тому що хлопці постійно повертаються. І 2000 гривень, ви знаєте, я вчора була в селі Миколаївському жовтневому району з візитом і зустрічалася з хлопцями, і в тому числі голова сільської ради, теж демобілізований учасник, то дуже поважна людина. Молодий хлопець, і він казав: «Дякую вам за ці 2000 гривень». Я говорю: «Ну що це 2000 гривень? Це так мало?» Вони: «Ні», кажуть, «це взагалі-то це для нас дуже важливо, тому що приходиш, як ви кажете, без роботи, без будь-яких коштів, і це саме місцева програма, це не державна програма, це місцевий бюджет, тому цей пріоритет був поставлений в районі для того, щоб вони отримали. Крім того, сільські ради, які мають свої бюджети, теж було моє доручення, як зазначали в цьому сюжеті, на сьогоднішній день це вже 116 тисяч гривень отримали 69 учасників АТО. Сільські ради теж проводять цю роботу і виплачують цю якби грошову нагороду, грошову компенсацію, може так краще сказати. Крім того, багато роботи проводилося. Знаєте, я, коли питання становилося, що перш за все проводити в районі, це зустрічі з військовим, це допомога військовим, і для мене був це пріоритет. Я думаю, що для всіх голів адміністрації, які сьогодні є патріотами, які сьогодні поважають подвиги хлопців, так воно і повинно було бути. Навіть зустрічі, які ми проводили ще до свят, як правильно ви зазначили, коли хлопці саме поверталися, теж була така ідея у мене, і її підтримала бібліотечна система в районі, яка, до речі, теж є однією з кращих в області, не хочу так, якщо можна так сказати. Чого? Це дійсно так і є. Да, тому не ваша Бармашівська бібліотека. Бармашівська, так. Я дуже люблю тільки бібліотеки, хоча буває така критика, що ось ви підтримуєте тільки бібліотеки, але мені дуже приємно, що вони мені допомагають в тих ідеях, які є, і не тільки, що стосується книг, там, їх роботи, да, безпосередньо, а саме ці зустрічі з атошниками, можна так сказати, були проведені на такому вищому рівні, і там були запрошені меценати, і там, крім грошей, ми хлопцям, хто як міг, якісь там чи пакунки, чи якісь ще подарунки, малюнки, тобто всіх, це було саме по селам для того, щоб всіх запросити, і всіх родичів, там накривалися якісь там страви, готувалися, ну, тобто в домашній атмосфері проводилися зустрічі. Тому робота проводиться і зараз, і до кінця року ми плануємо видати ще, якщо мене не змінює пам'яті, біля 30 наказів, і видати сертифікати, як казала Олена Володимирівна, тому що крім наказу, ще треба, щоб воно було зареєстровано в реєстрі і вже було свідоцтво на право власності. Миколаївський район, він тільки не відстає, у нього є свої переваги також, тому що і в вашому бюджеті до вашої програми районної турбота також ще влітку були внесені зміни. І щодо допомоги на реабілітацію, ми з вами говорили про це у липні місяці. І багато-багато що було зроблено, будь ласка, про це потрібно казати, потрібно. Основне те, що дійсно сказала Вікторія, дійсно у нас
На сьогоднішній день 160 демобілізованих, із них отримало статус учасника бойових дій 107 чоловік. Це когорта така, велика когорта хлопців, у яких є, у кожного є родина, у кого є свої проблеми, і фінансові проблеми, і дійсно, як казала Вікторія, проблеми психологічні. А повірте мені, я бачила хлопців, які приходили з Зеленопілля, з Саур-Могили, які вони приходили, і я їх умоляла і казала, що потрібні ви повинні лікуватися у психологів, тому що це дійсно не можуть хлопці спати. То у нас була проведена робота, у нас працювали психологи. Дякую дуже психіатричної лікарні, другій, яка знаходиться на території нашого району в Сапетні. Лікарі, дійсно, професіонали великої букви, допомагали хлопцям і допомагають на сьогоднішній день. Що стосується змін до програми «Турбота», то ми определили такі пріоритети, дякую депутатському корпусу, що вони підтримали. Були внесені зміни в тому, що ми прописали, що на лікування хлопців кошти виділяються. І такий у нас є ще один хлопець, звернувся у нас, він навчається на заочному відділенні в нашому кораблестроїтельному інституті. І на контракті. Тому ми компенсували йому затрати, витрати по цьому навчанню. На жаль, не всі, а 50%, але дійсно це теж допомога. Також ми виділили з районного бюджету кошти і відправили на оздоровлення дітей з сімей учасників АТО. Це 12 дітей у нас в цьому році. Вони відпочивали в Рибаківці, на морі. Дітям дуже сподобалося. І на це ми взагалі-то виділили порядка 100 тисяч, але не всі, розумієте, не всі захотіли відвідати цей санаторій оздоровчий. І це була дійсно проблема, взагалі-то і хлопці не хотіли проходити оздоровлення. Ви знаєте, що по обласній програмі «Турбота» теж були виділені кошти на кожний район, і ми дійсно умовляли їх, уговарювали, щоб вони пройшли оздоровлення. Мені дуже приємно, що ми в області перші, у нас 22 хлопці в Борисфені, в Очакові. Переконалися. Переконали. То вони в Рибаковці теж там в Очакові відпочили в Коблево, відпочивали хлопці. І вони приїхали і казали, Боже, чого ж ми такі були дурні? Ви нас умовляли, а ми не хотіли. А тепер от дійсно побачили від цього якийсь здравий смисл. Тому це, мабуть, дійсно от така, кожний повинен на своєму місці. Я от зустрічалася теж в сільських радах, вони теж виділяють кошти по тисячі, по дві. Це маленькі кошти, але вони потрібні їм. Потрібні, бо взагалі-то проблема в селі яка? Немає роботи. І ці кошти їм дійсно допомагають виживати. І кожен потрібен на своєму місці, повинен робити ту справу, дійсно, яка дасть нам можливість змінити щось в цій країні. І я вважаю, що і ініціатива президента, і те, що робить на сьогоднішній день Кабінет міністрів, це ті зміни, які у нас на сьогоднішній день проходять. Ці хлопці, вони їх підтримують, вони розуміють, але вони кажуть, ми зараз повинні зробити все, щоб в країні був мир, а потім ми прийдемо і будемо міняти тут. Але ми і звертаємося до вас з проханням, що ви тут зараз є, ви міняєте, не ждіть, що хтось прийде і зробить. Так, так. Тому
Я хотіла ще додати, якщо можна. У нас була визначена подія, ну, як для мене і для сім'ї військовослужбовців, демобілізованого учасника АТО в селі Шевченково, ми видали ордер на квартиру. Сьогодні це подія, по суті, я так розумію, що на всю область, тому що було Ну, майже унікально, тому да, майже що. унікально, тому що я скажу, жінка зі сльозами на очах теж каже, знаєте, ну, щоб в наш час таке відбулося. Але була така запропонована форма роботи головам сільських селищних рад вишукувати, по-перше, недобудоване житло. У нас вже є пропозиції, у мене є, що це житло є на території сільських селищних рад, і вже три плануються ще квартири, але там є значні, треба вкласти кошти в капітальний ремонт, і ми вишукуємо ці кошти. Але ця квартира була на території Шевченківської сільської ради. Дуже приємна тут робота голови сільської ради, яка запропонувала виконкому проголосувати за те, щоб віддати саме учаснику АТО, тому що там була черга своя, але все відповідно до закону. Ми проконсультувалися разом. Я як юрист подивилася, що необхідно для того, щоб перевагу віддати цієї родині. Там двоє таких дуже гарних діточок маленьких, і жінка була задоволена, вони не очікували, що таке може відбутися. І зараз вже сім хлопців приходили, кажуть: Вікторія Вікторовна, ну, ми ж теж хочемо квартири. Я кажу, ця програма теж на районному рівні, але є задумки, є план дій, і я думаю, що він потихеньку буде реалізовуватися. Головне, щоб були кошти, головне, щоб було бажання сільських громад таким чином вишукувати це, тому що багато є житла, яке може заброшене, може не потрібне. Так, там треба вкладувати кошти, але воно того варте, коли ти людині даєш притулок і даєш прекрасну домівку, тому що багато навіть в сільській місцевості знімають дома у бабусів чи живуть, тобто багато дуже сімей, які знаходяться без житла особистого. А от дивіться, все, про що ми говорили, так, це дуже позитивні моменти. Але для того, щоб вони відбувалися, потрібно, щоб наповнювався бюджет. До Так. цього ніяк. А для того, щоб наповнювався бюджет, потрібно, щоб розвивалася економіка. Так, така ланцюжок ми вибудовуємо. І зараз я хочу перейти до питання економічного розвитку районів, тому що це надзвичайно важливо. І перед тим, як ми будемо говорити про це, я пропоную подивитися сюжет. Нещодавно, от 9 жовтня, відбувся інвестиційний форум на Миколаївщині. Він мав назву «Миколаївщина – надійний партнер». І під час цього форуму, саме 9 жовтня, відбулося відкриття заводу компанії ЛНК у містечку Весняному, це в Миколаївському районі. Давайте подивимося сюжет нашого колеги Федіра Бондаря, а потім будемо говорити про економічний розвиток. Так, сюжет у нас трохи пізніше. Так, давайте спочатку поговоримо, потім будемо дивитися. Так, значить, завод був відкритий 9 жовтня. І ось у нас, значить, ну, ви також були там, Алла Володимирівна, тому давайте ділитися враженнями. Так, Так, діліться враженнями. враження дуже позитивні, дуже гарні, тому що дійсно це було, ну, для нас, для району, це була подія. Тому що, ви знаєте, ну, полігон твердих побутових відходів знаходиться у нас на території району. Це було для нас дуже проблематично в тому плані, що завжди влітку на сміттєзвалищі в зв'язку з тим, що газ метан воспламіняється, проходили, вона завжди у нас диміла. Зараз я вважаю, що ця проблема вона вже усунена, тому що дійсно компанія ЛНК провела дуже велику роботу. Вони пробурили скважини на сміттєзвалищі, проклали трубогон, і це все акумулюється в одній системі, яка переробляє цей газ метан,
переробляє в електроенергію. І по зеленому тарифу вони скидують, ну, в загальні електромережі. Тому дійсно це з одного боку мало робочих місць, тільки 4 робочих місця там, так? Але зважаючи на те, що екологічна проблема буде усунена, тому це нас дуже радує. Що стосується, ну, інших інвестиційних проєктів, то в районі за 2014-2015 рік у нас це не перший об'єкт, який відкривається. У 2014 році воно проходило це не так, ну, можливо, не так афішировали це. Компанія «Беедера» відкрила у нас на території Рацадівської сільської ради, в Рацаді відкрила коньячний завод. Ви, мабуть, бачили зараз в мережі супермаркетів, появився цей коньяк «Кобліва». Це дійсно теж унікальний завод, 80 робочих місць, ну, дає нам поповнити, можливість поповнити районний бюджет. І зважаючи на те, що районний бюджет сьогодні формується за рахунок тільки подоходного податку з доходів фізичних осіб, це 60% на сьогоднішній день йде до районного бюджету. Ну, це нам дало можливість от за підсумки 8 місяців ми маємо 130% прибутку до плана, і це порядка 3 мільйони 858 тисяч. Це великі кошти для нашого районного бюджету. Взагалі-то у нас 16 жовтня відбудеться сесія районної ради, де ми будемо робити, ці кошти будемо перерозподіляти на наші негальні потреби. Взагалі ми плануємо перерозподілити порядка 2,5 мільйонів. Тому цікаво, надзвичайно цікаво. От мені підказують, що готовий у нас вже сюжет до показу. Будь ласка, давайте дивитися, як це було. Як отримати енергію зі сміття, навіть не переробляючи або спалюючи його? Можна тепер побачити в селі Весняне Миколаївського району. Тут, на території звалища, відкрився завод компанії ЛНК. Об'єкт невеличкий, але подія дуже символічна. Крім цієї, подібних установок в Україні лише 5, хоча їх поширення було б цілком логічне. Для того, щоб отримати біогаз, ми в тілі полігону набурили скважину. Так от, общая протяженность или глубина всех скважин больше 1 км. Для того, чтобы газ транспортировать сюда, к когенерационному модулю, мы проложили 12 км газотранспортной системы. Это все находится там, на теле полигона. Да, сердце нашей станции – это когенерационный модуль, производство General Electric. Абсолютно автономная система. Внутри стоит двигатель внутреннего сгорания, который работает на этом газу, на одном валу с двигателем генератор. Сам завод та комунікації, в тому числі понад кілометр підземного кабелю для під'єднання до місцевої електромережі, побудували за 2,5 місяці. Очікуваний термін окупності – близько 6 років. Ми працюємо в сфері альтернативної енергетики, ми працюємо по зеленому тарифу. Повторюсь, 1 мегаватт в час – це приблизно 9 мільйонів кіловатт електроенергії в рік. 9 мільйонів. Це достатньо внесок в енергосистему країни. Знаете, сколько нужно природного газа, чтобы выработать эту же электроэнергию на обычных станциях? 2,4 миллиона кубометров природного газа в год. Это те 2,4 миллиона, которые мы закупаем сегодня у соседней страны. А тут використовується газ, який просто йшов у повітря, не додаючи йому ароматності. Крім того, що двигун, який став центром когенераційної установки, виготовлений американською компанією General Electric, до реалізації проєкту долучилися фахівці зі Сполучених Штатів. Зараз всім більше, ніж коли-либо, ясно, що Україна зможе достичь енергетичної незалежності тільки через розвиття власних ресурсів, повищення енергоефективності економіки і реалізацію проєктів електрогенерації із возобновляємих істочників, таких як ця установка. Це процеси енергозбереження
это действительно энергетическая независимость. И еще это пример того, как все ветви власти, а конкретно областная государственная администрация в лице Вадима Ивановича Мерикова, город в лице городского головы, городского совета, район Николаевский в лице районной государственной администрации не выясняли, чья земля, чей полигон, чьи права, а просто вместе все пожали руку инвестору и быстро реализовали проект. Дуже добре сказав Юрій Ісаєвич про те, що дійсно потрібно працювати разом. І ми поки сюжет цей шов, просто у нас тут в студії народилася така ідея, а чому б не зробити подібне в Жовтневому районі. І дійсно, якщо є менш масштабні проекти, то дійсно це дуже корисна буде справа. А продовжимо ми саме Жовтневому району дамо так, слово. Так, якраз і дуже рада, що у моєї колеги в районі з'явилася така біостановка і що є дійсно вже заходи в сфері альтернативної енергетики, в тому числі, які направлені на покращення екологічної ситуації. Тому що мене, як жителя Жовтневого району, жителя села Погорілова, дуже цікавить це питання, тому що у нас в Жовтневому районі, по-перше, нема, але ми готуємо документи на полігон твердих побутових відходів. І взагалі-то проблема сміття в районі, та по суті в області і по Україні, вона дуже актуальна є. І сьогодні якраз я вивчаю програму обласну щодо поводження з твердими побутовими відходами, яким чином можна цю проблему вирішувати. І ще до того, як я приступила до посади, я знаю, що у нас був проєкт започаткований по такій біогазовій установці, але там був, скажімо так, інший як правильно сказати його? Інші відходи. Я про це пам'ятаю, але я пам'ятаю також, що я була ще депутатом районної ради і що люди обурювалися щодо саме, якби то, не екологічної небезпеки. Але з'ясувавши це питання і порадившись зі своєю колегою, зрозуміло, що це навпаки покращує екологічну ситуацію. Тому ми вже з народним депутатом України Жолобецьким Олександром Олександровичем це питання обговорювали і хочемо впроваджувати таку ж чи біогазову установку, чи будь-яку установку, яка покращить екологічну ситуацію в районі, в Жовтневому районі в найближчий час. Тому це питання у нас на розгляді. Я думаю, що ближчим часом ми будемо відкривати такі ж заклади у нас в районі. Жовтневий район, він сільськогосподарський, він славиться своєю сільськогосподарською продукцією далеко поза межами навіть області, не тільки району. Що там відбувається? Ми, дякуючи і погодним умовам, і завзятості наших фермерських господарств, завжди збираємо перші 100 тисяч тонн зернових в області, завжди ми є передовими в цій галузі. І хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас постійно йде співпраця з фермерськими господарствами. Цей період і ця жнива була нелегка. Вона була нелегка, тому що ми знаємо про розцінки на паливо, про розцінки на добрива. І тут також у нас була постійна співпраця з нашими фермерськими господарствами. На жаль, нам не вдалося зробити зрушень в цьому питанні, тому що це на законодавчому рівні, на рівні Верховної Ради вирішуються такі питання. Але фермерські господарства були задоволені тим, що приділяється увага їх проблемам. І також проводилися зустрічі з народним депутатом Жолобецьким і з Вадатурським щодо питання в галузі сільськогосподарської підтримки сьогодні фермерських господарств. Так, є фермерські господарства, які, можна сказати, великотоварні, які мають свій і кредит довіри, і кредит коштів, але є одноосібники, так названі, яким тяжко працювати в таких умовах. Але все ж таки ця посівна була добра, і ми
впоралися і поповнили бюджет. Надзвичайно гарно, але ж наш час в ефірі закінчився. Тому я дуже вдячна вам за те, що ви були у нас, за те, що ви дійсно про це розповіли. Це потрібно знати не тільки вам і людям, які живуть в ваших районах. Це потрібно знати всій Україні, всій нашій області. Я дякую вам. І хочу зазначити, що дуже символічно, що саме в це свято, саме 14 жовтня, в цій програмі три жінки. Так, мої гості – це жінки. Дякую чудові, за так, і я ще раз хочу привітати наших захисників і сказати про те, що віра, милосердя і доброта, вона завжди перемагає. Переможе вона і сьогодні, і завтра, і завжди. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.